Тема тижня – ймовірне розведення військ на Донбасі. Особлива увага прикута до містечка Золоте. Саме звідти мають піти українські армійці. Місцеві жителі протестують, влада заспокоює, добровольці обіцяють розведення не допустити. Звідки взагалі ця ідея та яких наслідків чекати? Давайте розбиратися разом. Про розведення сил і засобів почали говорити ще у 2016 році. Тоді у Мінську був підписаний відповідний документ. Йшлося про станицю Луганську, Золоте та Петрівське. На кілометр мали відійти як українські збройні сили, так і російсько-терористичні війська. Головна умова – 7 днів тиші. У 2016 році українці вже відійшли з Богданівки. Поблизу Петрівського бойовики лишилися на місці, а далі гатили як уміли. Розведення було зірвано. І ось 3 роки по тому, під гаслом «просто перестати стріляти», вже нова влада повертається до теми розведення військ. Під соусом миру у червні цього року українські військові пішли зі станиці Луганської. Підтвердження, що вийшли звідти і бойовики, немає. А ось їхні спроби привласнити українську землю є. Так, представники так званої ЛНР на перемовинах у Мінську у серпні перейшли зруйнований міст і почали качати свої права. Згідно Мінської домовленості, станиця щастя наше. Що значить ваше? Но ми ж цю тему не підіймаємо. Лінія розмежування проходить посередині річки Сіверська Донець. Середина річки – це посередині мосту. Я спрашиваю, что вы сюда прибыли, с какой целью? Вы пришли спровоцировать сюда? І от 1 жовтня Володимир Зеленський заявив, на зустрічі тристоронньої контактної групи домовилися про чергове розведення. Цього разу в Петрівському та Золотому. Спочатку мають відійти бійці, потім демонтувати споруди. Але ось питання куди? У чисте поле взимку? Начальник Генштабу Руслан Хомчак заявив, нові позиції українських військових будуть там, де були у 2016-му, коли вперше відбулося розведення сил. Замість військових селища патрулюватиме поліція, начебто лише із 7 ранку до 11 ночі. Та чи не опиняться у небезпеці жителі, які не приховували свою проукраїнську позицію? Мешканці Золотого навіть написали листа президенту не залишати їх у сірій зоні. Саму ж українську армію благають не йти. Добровольці-волонтери в один голос твердять, здавати землі, за які вже пролилася українська кров, не дозволять. Це наша земля. Ми повинні до кордонів дойти, а не тут, а по своїй землі задки давати. Ми будемо кидатися під танки. Такі ситуації, як з Україною, вже були в Абхазії, в Чечні, в Осетії. Ці території досі окуповані. Там теж було відведення військ, там теж були мирні домовленості, формули Штайнмайєра. І що? Потім Росія перегруповувалась і наносила удар по всій лінії фронту. Ситуацію по-різному бачать в епіцентрі подій. Чи не одразу автопробіг проти розведення влаштували небайдужі з усієї області у станиці Луганській. Згодом у Золоте підтягнувся нацкорпус з іншими ветеранами та журналістами, аби протестувати проти відведення військ. Проте на блокпості у Кремінній поліція заблокувала колони. Не обійшлося без сутичок. Почалося з лайки, а потім почулися і постріли у повітря з боку поліціянтів. Знову стрільба в повітря. Це наш останній блокпост, і ми даємо слово, що ми його ніколи не покинемо. З'їздили у відрядження на передову і депутати з Комітету нацбезпеки від фракцій «Слуга народу» і «Голос». Тепер заспокоюють народ. До слова, ще минулого тижня у «Голосі» критикували ідею розведення військ, як і формулу Штайнмайєра загалом. Для нас інтереси людей стоять на першому місці. І ніяких ризиків для жителів розведення не несе. Будуть посилена присутність поліції, яка буде там захищати місцеве населення. Не захищати, а підтримувати правопорядок. І вже наступного дня президент Володимир Зеленський під час прес-марафону заявив, розведення можливе тільки одночасно у Петрівському і Золотому. І лише за умови дотримання режиму тиші протягом 7 днів. І з добровольцями, які протестують в Золотому, говорити готовий. Ми сказали, ми готові. Про 2 пункти ми говорили. Про Золоте і Петрівське. І тому ми не розводимо, тому що в Золотому були постріли. Не зміг промовчати і 5-й президент Петро Порошенко. Запропонував свої 7 кроків у
українського миру. Отже, спочатку безпека, потім вибори. Формула Штайнмаєра, якщо її вже підписали, лише разом з відведенням російських військ. Росія має повернути нам 2,5 тисячі квадратних кілометрів. Багатонаціональні миротворці повинні зайти на Донбас, а ОБСЄ – контролювати кордон. Влада має сказати суспільству правду хоча б через півроку після президентських виборів, що простих рішень нема, що мир – це просто припинити стріляти, брехня. Тим часом обстріли на ймовірній лінії розведення не вщухають. Лише цього тижня у районі Золотого бойовики гатили практично щодня з гранатометів і стрілецької зброї. За цей тиждень на Донбасі 2 військових загинуло, 3 армійців поранені. Таймер для початку розведення щодня запускається знову.